Аеропорті. І Донецький аеропорт, він був сучасний, він був зроблений, але 242 дні хлопці, яких ми потім стали називати кіборгами, вони боронили цей форпост. Сьогодні військові оркестри і оркестр Національної гвардії грають усіх діючих аеропортах України. Повірте мені, це Львів, Одеса, Вінниця і Чернігів, і інші міста. Сьогодні 242 дні героїчної оборони Донецького аеропорту.